Томатна Мекка – так називають село Боржавське, що на Виноградівщині, відоме на всю Україну як помідорна столиця. Всі без винятку тамтешні вирощують соковиті червоні плоди у теплицях. Проживаю вже тут 30 років і вирощую помідори. Гектар в мене небагато, приблизно 50-500 пайовиків і всього остального, що є в мене у підлеглого. Вирощую помідори, допустимо. П'ятеро, я, дружина, дочка, зять і тьоща. Ну, і змозі, як можна, так і процвітаємо. Взагалі в селі почали займатися з середини 70-х років. Більш професійно – з 80-х. Але якщо був період, коли вирощували частково помідор, частково, самий перший сорт був, не сорт, самий перший товар – це була капуста. Потім помідор і потім перець. Але з часом, з плином часу, якщо заріччя залишилось на капусті і на перці, то наші боржавчани підсіли, так би мовити, на помідор. Примадонна – саме цей сорт томатів вирощують жителі Боржавського. Хоча тамтешні пробували перейти на інші селекції, до прикладу голландські, але вони не витримували погодних умов і не давали хороших врожаїв. Перевага цього сорту в тому, що він має носики. Чомусь в даний період, останні 10 років, попит на помідор з носиком має дуже сильний. І більше того, підійшли кліматичні умови, де він дуже гарно засвоївся. Пачка насіння коштує 450, а якщо це елітний ряд, то і за 500 гривень. Ну, а сходи бувають інколи дуже слабі. Працювати на майбутній урожай місцеві починають з початку січня. Кажуть, все починається з насіння, яке постачають із Придністров'я. Насінням починаємо перед Новим роком. Уже хто як, там тиждень до Нового року, після Нового року, але до Різдва стараються всі висіяти розсаду. Ну, а потім вона до місяця у парниках росте, потім іде пікіровка, ще місяць у парниках знову випікірована розсада, ну, а потім уже перекладаємо у ґрунт, у плівки, знову треба гріти, вирощувати. І так десь кінець березня, початок квітня люди висаджують у такі плівки. Хто в ангари, це металічні конструкції. Парники більшість тамтешніх споруджують самотужки. Так, теплиця розміром 9 на 50 метрів обходиться приблизно у $500 США і розрахована на 2200 кущів томатів. Це перші зав'язки, потім йде середина і нарешті верх. Це теж все зав'яжеться і гарно так виглядає. Ну, а є і таке, залежить від погодних умов. Як вони погано впливають і потрапляються такі негарні плоди. Загалом витрати складають 30 і більше відсотків ціни реалізації томатів. Перші плоди достигають наприкінці травня, на початку червня. Урожай збирають аж до жовтня. Визначити врожайність томатного куща важко. Все залежить від погоди. Дуже любить фітофтора і обов'язково є різні препарати, якими обробляють. Написано на пачці, що кущ повинен дати до 4 кілограмів, але це не завжди так. Не завжди. В основному 2-2,5. Може, хіба вже дуже-дуже гарний урожай, то може бути і більше. Продають томати в основному оптом. Покупці приїжджають з усіх куточків України і завантажують автівки у селі. Але возять тамтешні помідори і на гуртові ринки в Мукачево, Виноградів, Львів та Київ. Наразі ціна за кілограм 23-25 гривень. Далі буде знижуватися, адже сезон тільки стартував. Ми сильно залежимо від завозних помідор. Турція. Тому що про нас ніхто не дбає. Я кажу, нам, аби не мішали. Контрабандою завозять з Турції, з Польщі, з Угорщини. Завозять дешевше набагато. І тому ми залежні трошки від тієї ціни. Вирощування томатів – справа нелегка. Але місцеві кажуть, на життя заробляють. І головне, не доводиться їхати на заробітки далеко від дому.